Проект «Чесно, фільтруй суд», покликаний змусити громаду контролювати роботу суддів, працює вже 4 роки. Для більш ефективної роботи активісти навіть розробили вже ряд критеріїв. Командою юристів «Чесно, фільтруй суд» було оцінено харківських суддів стосовно їх доброчесності. А саме, було розроблено 5 критеріїв доброчесності, на які оцінювали суддів. Що це саме за критерії? Це непричетність до корупції або кримінальних правопорушень, це непричетність до ухвалення сумнівних рішень, це відповідність стилю життя за декларованим доходом та прозорість статків, це 3-й критерій, 4-й – непричетність до порушень прав людини та дотримання професійної етики. Що цікаво, що серед 296 суддів першої інстанції аж 123 судді хоча б один раз порушували один з цих критеріїв. Найбільша претензія до суддів першої інстанції – непрозорі статки, які, за оцінками активістів, мають 1/3 місцевих служителів Феміди. По 7% мають відношення до ухвали сумнівних рішень та порушили норми професійної етики. 4% причетні до порушення прав людини. Це в першу чергу так звані судді Майдану – 3 харків'ян, які притягли до адміністративної відповідальності учасників Революції Гідності та порушили їхнє право на вільне волевиявлення. Ще 2% причетні до корупції та кримінальних правопорушень. Йдеться, зокрема, про гучні звинувачення суддів у хабарництві, які, втім, поки не були доведені саме в суді. Загалом представники громадськості склали топ-порушників служителів Феміди першої інстанції – тих, хто порушив більшість критеріїв, та тих, хто відзначився під час Революції Гідності. Ми не є органом державної влади, тому ми надаємо виключно громадську оцінку прийнятим судовим рішенням. І індикаторами, які можуть свідчити про порушення даного критерію, є або ухвалення резонансних рішень щодо активістів Євромайдану, обмеження прав на мирне зібрання, також явно політично вмотивовані рішення, а також рішення, які призвели до серйозного порушення прав людини. І, зокрема, це могло бути констатовано Європейським судом. Раніше активісти провели аналіз діяльності суддів вищих інстанцій. У апеляційному адміністративному суді нарахували 17 недоброчесних суддів з 36, в апеляційному господарському – 7 з 26, в апеляційному Харківської області – 12 з 31. Щоправда, інформація активістів на їхню роботу не вплинула, адже, розповіли у інстанціях, хоча думка громадськості під час перекваліфікації суддів враховувалась, їхні професійні якості та результати тестів дозволили їм продовжувати роботу. Щодо місцевих суддів, то їхня переатестація наразі продовжується і, можливо, висновки громадськості все ж таки будуть враховані. Марина Ніколаєва, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.